Слава Україні! Безпекова оперативна ситуація в Одесі та в Одеській області залишається без суттєвих змін. Сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання, відслідковують усі можливі воєнні ризики та готові адекватно реагувати на будь-які прояви російських окупантів. Це стосується як суші, так і моря та повітря. Дякуємо нашим силам оборони та вкотре нагадую, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що загроза ракетних та авіаційних атак залишається на рівні дуже висока. Ну, звичайно, буду говорити слова подяки за кожен прожитий день Збройним силам України і кожному з вас, хто дотичний або найближчим часом буде долучатися до оборони рідної держави, кого не залишилось сумнівів, чому і за що ми воюємо. Оце найголовніше. Ми знаємо, за кого і за що ми воюємо. Віддаємо своє здоров'я. Наші хлопці віддають життя і глибока шана. Вічна слава і пам'ять полеглим за Україну. І низький уклін усім, хто знаходиться на різних ділянках фронту. Ми єдині. Це найголовніше. І такими треба залишатися не просто до перемоги та миру, а й після настання довгоочікуваного спокою та розбудови нашої держави. Бо роботи буде ще дуже багато. Ви знаєте, піймав себе на думці, що дуже часто у ці години, дні, тижні, місяці якось все менше стає слів і все більше почуттів. І головні почуття серед них – це любов до батьківщини, любов до України, любов до українського народу, до рідних і близьких. І ти не знаєш, чого більше або до кого більше любові, бо все це одне ціле. Це те, що допомагає утримувати стрій. Це те, що допомагає утримувати віру, яка ніколи нас насправді не покидає і не покине. Слава нації, смерть ворогам. І якщо можливо, навіть якщо вам важко, подивіться, хто поруч. Це дуже важливо. Хто поруч і заради чого? І дайте відповідь на ці питання. Бо ми переможемо. Ми однозначно переможемо. Посміхніться. Це багато чого варто. Нашу посмішку чекає вся Україна і світ. Якщо ми посміхаємось, Одеса бореться, все буде добре.